Сучасні комп'ютерні технології відкрили нові можливості у світі кіноіндустрії і значно полегшили роботу творців спеціальних ефектів. Однак, коли комп'ютери були ще малопотужними і громіздкими, створення спецефектів вимагало особливого таланту, навичок та досвіду. Одним із піонерів цієї справи був емігрант з України Євген Мамут. Уродженець Харкова працював над такими всесвітньо відомими кінострічками, як «Матриця», «Брудні танці», «Блакитна лагуна». А фільм «Хижак», у створенні ефектів для якого він брав активну участь, навіть отримав Оскара саме за спеціальні ефекти. Євген живе та працює у штаті Масачусетс, де відкрив музей спецефектів, який відвідали Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик. Це місто Лід на заході штату Масачусетс. Тут уродженці з Харкова Євген Мамут і Ірина Борисова створили власний музей спецефектів. У 1986 році Євген отримав Оскар за спецефекти у фільмі «Хижак». Зайдемо подивимося, що тут відбувається. Від брудних танців до матриці. У цьому ледь помітному з вулиці музеї зібрані артефакти і спецефекти найвідоміших голівудських фільмів. Hello, my name is Eugene. Вітаю, мене звати Євген, і це мій музей спецефектів. Про фільми створені тут, в районі Бетчер. Такі фільми, як «Суддя Дредд», «Термінатор 3», «Міцний горішок». Хоч саме кіно робилося, звісно, в Голлівуді, але робота з анімації та спецефектів творилася тут. Музей Animagic створили у 2002 році. Євген з дружиною орендували кімнату, зібрали обладнання з кількох анімаційних студій, додали афіші фільмів і наповнили музей технікою для візуальних ефектів. Для прикладу, ось це зображення Ейнштейна. Якщо підсвітити, починає рухатись. Із денним світлом це звичайний об'ємний портрет. Де б ви не йшли, Ейнштейн завжди стежить за вами. Вам ніколи не втекти від Ейнштейна. Євген Мамут іммігрував до США у 1979 році. Як він любить говорити, Радянський Союз обміняв його на пшеницю. У Радянському Союзі була дуже погана ситуація з їжею, тож Брежнєв міняв у Картера євреїв на зерно. Для нас це була дуже гарна можливість виїхати у пошуках кращого життя. Тож ми іммігрували. Без англійської досвіду роботи на Заході Євген негайно починає шукати роботу. Близько 200 резюме він розсилає щодня на посаду інженера-електрика за спеціальністю та в кінокомпанії, де мав досвід роботи у Харкові. В результаті отримує 2 запрошення на інженерні посади і жодного від кіностудій. Хоча саме кіно було пристрастю молодого емігранта. У мене була книжка про комп'ютерну анімацію, яку написав директор Союзмультфільму Федір Хитрук. І в бібліографії цієї книжки були адреси та номери телефонів людей, що займалися комп'ютерною анімацією у Нью-Йорку. Тож я почав дзвонити по цьому списку. І один з них, Джош Розбуш, мене запросив. Після цієї зустрічі, за рекомендацією Розбуша, Євген потрапляє на студію Джоела Гаєка, з яким пізніше за кілька років отримає Оскара. У кіностудії він починає працювати звичайним техніком. З часом вони побачили, що я можу робити, і поставили мене працювати на оптичний принтер. Я почав працювати на цьому принтері і почав потроху експериментувати на ньому деякі інновації. Таким чином я винайшов так званий резиновий ефект. Резиновий ефект – перший комерційний успіх Євгена, який підштовхнув інженера на більш сміливі експерименти. Тож коли з Голлівуду прийшов запит зобразити рух невидимої істоти для фільму «Хижак», Євген пропонує ідею, яка потім отримає назву «камуфляжний ефект». Через кожну прозору стрічку ми вдруковували заднє тло з інакшим зменшенням. Потрохи зменшували і зменшували з кожною новою стрічкою. І коли істота рухається, ми бачимо, що це тло ніби тремтить. І це ми називали камуфляжним ефектом. Висунення на престижну нагороду «Оскар» для Євгена стало несподіванкою. Ця робота була 17 часов в день. Ми багато працювали по 17 годин на день. І коли нам подзвонили і сказали, щоб отримувати «Оскар», у нас не було часу. Ми на швидкоруч приїхали, отримали, забрали. За 2 дні вже знову працювали. За 2 дні приїхали обратно, опять робота. Оскара таки відсвяткували разом з Арнольдом Шварценеггером, який зіграв головну роль у фільмі. Він приїхав,
сделал для нас пари. Він, Шварценеггер, приїхав і влаштував для нас вечірку на Манхеттені, в клубі з танцями і піснями. Він на мене справив зовсім не таке враження, як у кіно. У кіно він був таким могутнім, великим, а виявився нижчим мене ростом. Курив сигару. Ніж мене возраст, ростом, сигара. Оскар приніс Євгену славу, але не допоміг з кар'єрним ростом. У США в цей час починає розвиватися комп'ютерна анімація. Більшість студій з Беркширу переїжджають у Сан-Франциско. Поставлений перед складним вибором – родина чи кар'єра – Євген не наважується на переїзд. А мої родители? Мої батьки жили тут, і я не міг переїхати з ними. Тож після Оскара, фактично, ми з Іриною займаємося лише музеєм. This is the result, and this is how it was done. Сьогодні Євген Мамут не мріє про технологічні інновації. Він знайшов своє покликання у вихованні наступних поколінь аніматорів. Ліза, яка була 90 років. Ліза до нас прийшла, коли їй було 11 років. Вона вивчила мультиплікацію у нас, зробила маленький мультик з іншими дітками, а коли виросла, пішла вчитись на мультиплікацію і поїхала жити у Лос-Анджелес. Другий мальчик, який прийшов сюди. Інший хлопчик, він цікавився комп'ютерними іграми. Я йому підказав, як зробити гру на основі мультика про двигун внутрішнього згорання. Він це зробив, а коли підріс, поїхав в Голлівуд. Голлівуд. Євгену 76 років і попереду багато планів. Він захоплено розповідає про новий візуальний проєкт у музеї, для якого вже є назва «Тінь батька Гамлета». Каже, його мета – викликати захоплення і посмішку. Музей маленький, да? У нас музей маленький. Коли люди бачать оголошення в газеті, приходять із дуже незадоволеними обличчями. Мовляв, що то таке? Дуже похмурі. Але коли вони зроблять цей перший в житті мультфільм своїми руками, і тоді всі лишають цей музей задоволені. Їм цікаво дізнатись, як робляться фільми. Людям дуже цікаво. Кожною посмішкою Євген Мамут переконується, справу продовжує недаремно. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, «Голос Америки». І це усе на сьогодні. Лише нагадаю, що переглянути наші програми ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці. Ми також виходимо в ефір та публікуємо наші матеріали на сторінці щоденної інформаційної програми «Голосу Америки» «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. А також завжди в ефірі на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що знайшли час приділити увагу роботі Української служби «Голосу Америки». Відкрити для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!